Протести жовтих жилетів у Франції не стихають. Напередодні активісти влаштували справжній транспортний колапс. Вони заблокували та підпалили пункт пропуску на платній автомагістралі А-50. Станція Бандоль горіла всю ніч. У районі інцидент рух закрили у обох напрямках. До цього в результаті акції постраждали автостради на півдні Франції, близько 40 об'єктів і кілька перехресть. Це завдало шкоди дорожній інфраструктурі на кілька десятків мільйонів євро. Нагадаю, демонстрації проти підвищення податків на паливо переросли в масштабні заворушення з вимогою відставки президента.